Іноземні диверсанти, захоплення адмінбудівель та цивільних заручників – усе під виглядом акції протесту проросійської опозиції. Такі деталі кремлівської спецоперації для здійснення військового перевороту в Молдові оприлюднила президентка країни Майя Санду. Метою цих дій є повалення конституційного ладу. Зміна законної влади в Кишиневі на незаконну, що поставило б нашу країну на службі Росії, щоб зупинити процес європейської інтеграції, а також для того, щоб Молдова могла бути використана Росією у її війні проти України. У підготовці провокацій президентка також звинуватила близьку до Кремля партію ШОР та одіозного олігарха Володимира Плахотнюка. Тривожні новини з'явилися на тлі зміни уряду країни. Минулого тижня у відставку пішов Кабінет міністрів. На місце прем'єра Санду подала кандидатуру голови Ради безпеки Доріна Речана. Він має сформувати новий склад уряду упродовж 2 тижнів. Із часів Другої світової війни ми піддаємося найвищому ризику провокацій. Отже, нам потрібно консолідувати сектор безпеки таким чином, щоб усі люди почувалися в безпеці. Домінантною програмою нашого уряду є європейська інтеграція. Інформацією про підготовку перевороту з молдавською стороною поділилися українські спецслужби. Про це Володимир Зеленський говорив під час європейського турне. Секретар РНБО додав деталей. У спецоперації планували задіяти кадирівців. Вони на сьогоднішній день працюють спасателями в Турції. От я хочу сказати дуже уважно, ми відслідковуємо цю ситуацію, щоб ці спасателі не сталося так, щоб вони не опинилися в Кишиньові. Росія дуже хоче, щоб там ще раз запалала за допомогою саме Росії. У ЄС занепокоєні таким сценарієм і тим, що Молдова, за словами голови дипломатії ЄС Жозепа Бореля, перебуває під величезним тиском Москви. Не сумніваються у причетності Кремля до спроб дестабілізувати ситуацію в Молдові і у США. Це цілком вписується в лінію поведінки Росії, і ми повністю підтримуємо молдавський уряд і молдавський народ. Я не бачив незалежного підтвердження, але ми ані трохи не сумніваємося у спроможності і бажанні росіян і пана Путіна спробувати зробити це. Це абсолютно сторінка з його п'єси. Росія від звинувачень у підготовці державного перевороту в Молдові відхрестилася. Однак у Москві не приховують зневажливого та ворожого ставлення до євроорієнтованого молдовського керівництва. Мовляв, це Захід намагається перетворити країну на антиросію. На цю роль приглядають Молдову, прежде всего тому, що змогли поставити достатньо специфічними методами, далеко не свободно демократическими, во главе страны президента, которая просто рвется в НАТО. Она имеет румынское гражданство, она готова объединяться с Румынией и вообще готова практически на все. Тим часом у Молдові питання безпеки виходить на перший план. Україні також чи не вперше за 30 років усерйоз узялися за непідконтрольне Кишиневу Придністров'я. Парламент ухвалив закон щодо протидії сепаратизму. Українська влада ж обіцяє і надалі ділитися інформацією з молдовськими колегами. Адже для України поразка демократичної влади в Кишиневі означатиме появу ще однієї загрози на своїх кордонах. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».